Підприємство «Века» працює вже більше 20 років. І за цей час добре зарекомендувало себе серед споживачів не тільки Одеського регіону, а майже по всій Україні. Компанія «Века» працює за європейськими стандартами, що підтверджують відповідні сертифікати якості. Кожного року виробництво розширюється та модернізується, внаслідок чого і продукція виробляється вищого гатунку, і різноманітність асортименту безперервно росте, підкреслює начальник виробництва СП «Века» Людмила Якушевич. Есть вареная группа, это сосиски, сардельки и колбаса. Есть сырокопченая группа, все виды сырокопченых. Есть полукопченая группа, есть варено-копченая группа, есть группа халяль. Якість виробів, по-перше, залежить від якості сировини, кажуть спеціалісти. Підприємство «Века» використовує м'ясо з фермерських господарств Лиманського району. Також значну роль має потужне сучасне обладнання. М'ясна продукція «Века» відповідає усім держстандартам України, каже начальник виробництва підприємства Людмила Якушевич. Каждая колбаса на любое предприятие у нас все разное. Но наша самая всегда, она стандарт любительская, докторская, останкинская. Это такая колбаса, которая по технологии, как раньше, в старые времена, давным-давно делали. Дуже важливо, що такі підприємства, як компанія «Века» – це не тільки високоякісна продукція, яку роблять на основі місцевої сировини, а й забезпечення населення Лиманського району робочими місцями. Сьогодні на підприємстві працює понад 200 чоловік, переважна більшість з них – з навколишніх сіл. Про умови роботи в компанії «Века» нам розповів головний технолог Антон Єргієв. Кожне утро автобус з фірми ездит, собирает людей, привозит их на работу. И таким же образом в конце рабочего дня люди выходят, садятся в автобус и их развозят по домам. Здесь социальная защита очень высокая. В плане работы, в плане оборудования здесь обновляется. То есть есть оборудование, которое не то что закончило свой моторесурс, но уже на подходе оно обновляется. Вы видели, что закупается новое оборудование. Подбирается персонал. Как бы желание работать, в принципе, я с несколькими людьми сегодня общался, они приходили на работу, то все хотят. Компанія «Века» працює заради задоволення попиту своїх споживачів, тому і прислуховується до їхніх побажань. У грудні минулого року підприємство розширило асортимент. Тут почали виробляти халяльну продукцію. Спеціально для цього обладнали новий цех, каже комерційний директор компанії «Века» Тагір Бікмухамедов. Сейчас это 6 позиций насчитывает: сосиски, сардельки, полукопченая и сырокопченая продукция. Она уже есть во всех маркетах Одессы, области и также по Украине. Мы прошли полную сертификацию халяль. Она также придерживается полностью всем производственным нормам ХАСПА, ну и всем законам мусульманского мира. Важливу роль роботи великих підприємств харчової промисловості у Лиманському районі, в тому числі і СП «Века», високо оцінює і депутат Одеської обласної ради Олег Кутатиладзе. Раньше была проблема не только собрать, а вот сохранить продукцию. А если есть перерабатывающие заводы, это предприятие это имеет колоссальное значение. Фабрика вот эта «Века», она выпускает хорошие колбасы, я знаю, сосиски хорошие. Ее продукция достаточно востребованная. И я считаю, что таких предприятий должно быть больше. И власти, и района, и области, и страны должны поддерживать вот такого производителя. Добре зарекомендувавши себе на теренах України, підприємство «Века» з часом планує вийти на ринки поза межами нашої країни, тому що її продукція відповідає і міжнародним нормам якості.